15 лютого по 29 лютого буде проводитись акція «Квартира під охороною». Умовами акції передбачено 50% знижки на проведення робіт під час обладнання квартир чи будинків охоронної сигналізації. Для учасників АТО це буде складати 75%. Для того, щоб громадянин міг скористатися даною послугою, йому необхідно зателефонувати на телефон кол-центру, телефони кол-центру є на нашому офіційному сайті, на наших автомобілях і на нашій рекламній продукції, або звернутися безпосередньо за адресою вулиця Кармелюка, 9, управління поліції охорони, або зателефонувати на номер телефону чергової частини, це 52-98-00, чергової частини управління поліції охорони. Під час отримання заявки до громадянина вийде інженер, який обстежує дане приміщення. Він вислухає побажання цього нашого замовника і разом вони обладнають це приміщення, потім пізніше вже обладнає приміщення монтажна група охоронною сигналізацією. В разі спроби проникнення зловмисника на даний об'єкт, тобто це буде квартира чи будинок, охоронна сигналізація, вона дасть 100% спрацювання. Тобто на сьогоднішній день ми говоримо про те, що наша техніка і поліція охорони – це 100% надійність. Тому що практично нашу техніку, яка встановлюється на будинках, квартирах, технічно обійти неможливо. В разі надходження сигналу тривоги на пульт централізованого спостереження, чергова пульта надає зразу же команду групі реагування, яка знаходиться найближчих декілька хвилин від нашого об'єкта, і прибуде, зрозуміло, або затримає, або не допустить проникнення на цей об'єкт. Що стосується груп затримання, їх є 15 груп, які діють на території Чернівецької області, у місті Чернівці 5. Вони всі розбиті по зонам, тобто будь-де знаходячись у місті Чернівці, до того об'єкта група так розташована, що вона могла прибути 3-5 хвилин. І ми цей час декларуємо. Що стосується наших працівників, це працівники, які пройшли відповідну підготовку. Вони озброєні, вони мобільні. Всі об'єкти, які охороняються на сьогоднішній день поліцією охорони, вони застраховані страховою компанією. Тобто в разі спроби проникнення або в разі пошкодження майна чи в разі викрадення з об'єкта 100% українська охоронна страхова компанія відшкодовує ці нанесені збитки. За 2015 рік, а також за 2014 рік жодного викрадення з наших об'єктів, я маю на увазі об'єкти майна громадян, не було. Хоча за 2015 рік було 160 спроб проникнення. Тобто або були зловмисники затримання, або ми не допустили проникнення на цей об'єкт. Якщо ми візьмемо двокімнатну квартиру і мінімально підійдемо до цього питання, мінімальних витрат на обладнання квартири під охорону, то це 6,5 тисяч, врахувати той прилаз, який я говорив, ті сповісники руху, це буде 6,5 тисяч. Що стосується абонплати місячної, від 185 гривень місяць.